Вітаю! Мене звати Олег Горелюк, я спеціаліст з пошукової оптимізації в компанії Авепа. Запрошую вас на конференцію Львів e-commerce Forum, яка відбудеться 25 травня у Львові. Раджу відвідати мою доповідь, яка називається «Пошукова оптимізація перезавантаження». З моєї доповіді ви дізнаєтесь про те, які зміни в алгоритмах ранжування відбулись за останній рік та як під них варто адаптувати стратегію просування. Про недоліки та наслідки автоматизованого просування. Про те, як, коли та навіщо латати дірки внутрішньої оптимізації. Почуєте про успішні та невдалі стратегії просування. Голосуйте за мою доповідь, та ви отримуєте можливість почути дієві поради, а також проконсультуватись. До зустрічі у Львові!